Одіс – порода песиків, яка була виведена в нашій країні, в місті Одеса. І розшифровується назва породи як «Одеська домашня ідеальна собака». Цей пес насправді ідеальний друг для людини. Він розумний, грайливий, доброзичливий, любить дітей і легко уживається з будь-якими тваринами. Крім того, з цим милим білим пухнастиком неможливо занудьгувати. Одіс – справжній одесит за характером. Він по-собачому товариський, обожнює знаходитися в суспільстві, завжди радіє, коли на нього звертають увагу, грають і беруть з собою на тривалі прогулянки.